Що буде далі? Чого очікувати фермеру? Що потрібно зробити працівникам сільського господарства для спочатку виживання фермерства, а потім його процвітання? Свій бухгалтер в великому підприємстві і частково задіяний для маленького фермера. Вся бухгалтерія в програмі в комп'ютері. 90% фінансових операцій – це біла бухгалтерія. Відхилення – це машини зерна, які зібрані з поля, ви завезете необліковані своїм родичам. Все буде прозоре. Готуйтеся до цього. Зробите – матимете порядок і процвітання. Не зробите – матимете проблеми з державою, не зможете на старість достойно продати господарство, захистити в судах від рейдерів, поставити управлінця за себе управляти, передати господарство на старість довірче управління. Ви сумніваєтесь, що держава відслідкує ваш врожай? Не сумнівайтесь. У 2023 році в Україні кожне поле зі спутника буде оцінено на кількість врожаю з похибкою лише в 10%. Залишається лише сумістити карту врожайності з картою власника землі і передати до податкової. Що не є проблемою? Бо в державі облікований кожний договір оренди. Якщо двічі інфо спутника суттєво буде відмінне від задекларованого вами, до вас прийдуть і оштрафують. Закупівельників з анал стане менше, бо важко здати великі партії з анал. Та і ви самі з часом будете укладати форвардні контракти на поставку чи об'єднуватись для збільшення партій для кращої ціни. То пропаде можливість працювати в хаосі. От і все. Тому власники, котрі мають послідовників, наведіть лад в бухгалтерії і передайте наступникам впорядкований бізнес. А власники без послідовників, а в нас таких 65%, негайно впорядкуйте все, щоб до старості вигідно продати чи передати господарство в довірче управління. Щоб фермеру маленькими кроками рухатися до свого великого майбутнього, і щоб через 10 років агробізнес залишився, і він був процвітаючим, для цього ми зробили щотижневу аграрну планірку на YouTube-каналі OMX.ua. Підписуйтесь на канал і щотижня дивіться, що потрібно робити включно і поточно в полі і стратегічно.